Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Цими днями Чернігівський національний педагогічний університет імені Шевченка відзначив своє сторіччя. В урочистостях з нагоди ювілею взяв участь і ректор Сумдепо імені Макаренка професор Юрій Ляной. Ювілейна дата зібрала в Чернігові керівників провідних педагогічних вищих навчальних закладів України, які щиро привітали колег зі знаменною датою в історії. Колишній учительський інститут у 1919-му зробив перший випуск, ставши педагогічним інститутом, а 2010-го вже Чернігівський педагогічний університет набув статусу національного. Кращих викладачів університету вітали і відзначали нагородами керівники області і міста, Національної академії педагогічних наук і Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки України. Поздоровавши чернігівських педагогів з ювілейною датою в історії Центру культурного та освітнього життя регіону, ректор СумДПУ відзначив, що багаторічна плідна співпраця двох університетів з багатою історією неодмінно продовжиться. Минулого понеділка відбулося планове засідання вченої ради педагогічного університету. Перш ніж розпочати розгляд питань порядку денного, ректор СумДПУ професор Юрій Ляной вручив державні нагороди двом викладачам Інституту фізичної культури. Доцент кафедри теорії та методики спорту Микола Чхайло за вагомі досягнення очолюваної ним національної збірної України з футзалу серед атлетів з вадами зору впродовж кількох останніх років одержав знак і посвідчення заслуженого працівника фізичної культури і спорту, додавши його до звання заслуженого тренера України. Микола Борисович став п'ятим серед викладачів і випускників інфізкульту, яким вдався подібний заслужений дубль. А заступник директора Інституту фізичної культури і голова Ради трудового колективу педуніверситету Володимир Жуков за майже 30-річну плідну роботу на освітянській ниві одержав відзнаку президента України ювілейну медаль «25 років незалежності України». Повідомивши про нагородження університету грамотою міського голови за активну участь у формуванні громадської позиції студентської молоді, створення умов для становлення активного та свідомого громадянина, розвиток студентського самоврядування та з нагоди Дня студента, ректор передав дарунок міського голови книгу «Пам'ять старих вулиць» до фондів університетської бібліотеки. Члени вченої ради педагогічного університету затвердили кандидатури для присвоєння почесних звань СумДПУ імені Макаренка найбільш шанованим і авторитетним педагогам. Так, заслуженим професором університету став професор кафедри менеджменту освіти та професійної підготовки Микола Лазарєв, почесним професором – доктор фізико-математичних наук, професор, завідувач кафедри математики і колишній ректор педуніверситету Федір Лиман. Трьом викладачам присвоєно звання «Професор СумДПУ». Стільки ж педагогів стали доцентами і почесними працівниками педагогічного університету. Прізвища 10 викладачів будуть занесені на університетську дошку пошани «Кращі імена». Доповідаючи про підготовку до святкування 92-ї річниці Державного педагогічного університету, ректор СумДПУ повідомив, що на урочистості 12 грудня буде запрошена чимала кількість гостей, серед яких керівництво області і міста, керівники загальноосвітніх шкіл, дошкільних і спеціалізованих закладів, лікарень, громадських організацій, словом, всі ті, з ким плідно співпрацює університет. Відбудеться і святковий концерт з певною родзинкою, класична частина, етнос і народна творчість та естрада. Проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук професор Віталій Шийко, доповів членам вченої ради про стан та перспективи розвитку видавничої діяльності, проаналізувавши кількість друкованих праць в університеті за останні 3 роки. Це навчальні посібники, монографії, публікації у фахових виданнях, зарубіжні публікації професорсько-викладацького колективу у наукометричних базах Scopus, Copernicus, Web of Science. Крім того, Віталій річ ознайомив членів вченої ради з переліком наукових праць викладачів університету, рекомендованих до друку з грифом СумДПУ імені Макаренка. Ще один проректор педагогічного університету Олена Семеніхіна доповіла про затвердження ліцензійних та акредитаційних справ і проектних груп з ліцензування спеціальностей та про внесення змін до плану підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників університету. Розглянувши кілька питань порядку денного в розділі «Різне», члени вченої ради завершили свою роботу у листопаді. Наступне позапланове засідання вченої ради з нагоди 92-ї річниці педуніверситету відбудеться 12-го,
а планове засідання – 26 грудня. 1 грудня викладачі і студенти Навчально-наукового інституту історії та філософії відзначили 35-річний ювілей цього структурного підрозділу педагогічного університету. Власне, підготовка вчителів історії в кузні педагогічних кадрів Сумщини велася ще на початку 30-х років минулого століття. Втім, була епізодичною, а у 1981 році тепер вже колишній ІСТФАК зайняв своє належне місце серед інших факультетів педуніверситету. З вересня ж поточного року історичний факультет набув статусу інституту, причому до історії додалися і філософські дисципліни. Вітали своїх колег з ювілейною датою директор Навчально-наукового інституту історії та філософії, кандидат історичних наук, доцент Юлія Подрєз і ректор педуніверситету професор Юрій Ляной. Останній, наголосивши на вагомості досягнень випускників історичного факультету минулих років, а їх вже понад 5 тисяч, висловив впевненість у тому, що історики з філософами високо триматимуть планку своїх успіхів і надалі. І зробив інституту відмінний подарунок – багатофункціональний принтер, який аж ніяк не буде зайвим для поточних справ дирекції. Заступник сумського міського голови Степан Пак, поздоровавши колектив інституту від імені міського голови і депутатів міської ради, побажав викладачам і студентам творчого неспокою і виконав приємну місію – вручив кільком викладачам почесні грамоти міського голови, а керівнику кафедри історії України, доктору історичних наук професору Володимиру Бугрію, почесну відзнаку Сумської міської ради за заслуги перед містом другого ступеня. Не лишився без презенту від міської влади і директорат інституту. Юлія Подрєз одержала комплект з 3 книг, що розповідають про історію міських вулиць до революційних Сум. Не зміг відмовити собі у задоволенні поздоровити колег зі святом протоєрей Георгій Тарабан, секретар Сумської єпархії Української православної церкви, до речі, випускник ІСТФАКу 1988 року. До добрих слів на адресу викладачів і студентів він додав подарунок – малочернеччинський образ Христа Спасителя – хліб життя, який неодмінно і заспокоїть, і захистить, і порадить. До самодіяльних виконавців і цілих гуртів майбутніх педагогів зі своїми творчими привітаннями приєдналися студенти Сумського державного університету. Концерт видався на славу. Співали, танцювали, жартували. Спеціально до ювілею Інституту історії та філософії три богатирі – заступник директора Інституту педагогіки і психології Дмитро Усік, без 5 хвилин доктор педагогічних наук Дмитро Будянський і директор студентського клубу СумДПУ Олексій Федина потішили глядачів вишуканими жартами, своєрідними вершками за 10-річну кар'єру цього богатирського тріо. Аж ніяк не гірше виглядали переможці фестивалю Ліги КВН «Сумка» зі збірної команди вчителі міста Суми з дотепними жартами, якщо й не з філософським, то принаймні з історичним забарвленням. Словом, свято вдалося на славу. Продовжилося воно того ж дня в Олександрії, де, піднімаючи келихи, філософи з колегами пригадували відому фразу «Історики не прогнозують подій, а аналізуючи їх, дають можливість уникати повторення помилок. Тож, не помиляйтесь». «24 листопада в Національному музеї літератури України відбувся міжнародний круглий стіл «Мовотворчість Пантелеймона Куліша в утвердженні нової українсько-літературної мови». Презентувалася на цьому заході книга українсько-американського філолога, професора кафедри сучасних мов і культур Нью-Йоркського університету ПЕЙС Андрія Даниленка про творчість нашого земляка. За словами модератора круглого столу, директора Інституту української мови Національної академії наук України Павла Гриценка, вагомий внесок дослідження мови Куліша внесла доцент кафедри української мови Сумського педуніверситету Олена Кумеда. За свідченням Андрія Даниленка, саме робота Олени Павлівни стала одним з важливих джерел для створення його книги, присвячений 200-річчю видатного історика, прозаїка і фольклориста, автора першого українського перекладу Біблії, яке відзначатиметься у 2019 році. Всеукраїнська наукова конференція присвячена дослідженню творчості Сергія Прокоф'єва і Дмитрія Шостаковича в контексті музичної культури України відбулася в Сумській обласній науковій бібліотеці. Організаторами її стали дві кафедри Навчально-наукового інституту культури та мистецтв СумДПУ – кафедра музично-інструментального виконавства і кафедра образотворчого мистецтва, теорії, історії музики та художньої культури.
Крім викладачів цих двох кафедр, серед яких до десятка докторів наук і професорів, двоє заслужених діячів мистецтв України, а також студентів старших курсів Інституту культури та мистецтв, учасниками конференції з цікавими доповідями стали науковці з Вінниці, Умані, Белгорода, Херсона і гості з Білорусі. Дослідити творчість двох видатних композиторів, двох глиб у світі музики, величних особистостей з вельми складними долями – завдання не з простих. Кожен з них по-своєму унікальний і неповторний, кожен до певної міри був конкурентом іншому, при цьому, як вважають фахівці, Шостакович більш демократичний, Прокоф'єв вже дещо елітарніший. До речі, рік 2016 – це рік 110-ї річниці від дня народження Шостаковича і 125-ї річниці з дня народження Прокоф'єва. А є і третій ювілей. Про це учасникам конференції повідомив доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри всесвітньої історії та методики навчання суспільних дисциплін педуніверситету Олег Михайличенко. 80 років тому у «Правді» з'явилася стаття «Сумбур замість музики». Нищівна критика прем'єри опери Дмитра Шостаковича «Леді Макбет Мценського повіту». Композитор був надзвичайно пригнічений замовною критикою свого твору, що, власне, у стилі примітивізму з вельми цікавим колористичним рішенням і відобразив Олег Володимирович. Каже, дізнався влітку про майбутню конференцію і взявся за пензлі. Те, що на полотні Михайличенка поруч з Шостаковичем ми бачимо Прокоф'єва, це, даруйте, авторська фантазія, хоча останній, поза всіляким сумнівом, поділяв настрій свого колеги. Доповідачі у своїх виступах торкнулися напрямів та шляхів осягнення творчої спадщини двох видатних композиторів у сучасному мистецтвознавстві, їхньої творчості у просторі вітчизняної композиторської, виконавської та музично-педагогічної практики, творчої спадщини Прокоф'єва і Шостаковича та музичного театру України, дидактичного і виховного потенціалу музики двох геніїв у вищій, загальноосвітній і музичній школі. Гадаю, до осмислення творчості Прокоф'єва і Шостаковича в контексті традицій і новацій в музичній культурі України історики, музикознавці, культурологи та виконавці звернуться ще не раз. Міжнародний фестиваль-конкурс студентської художньої творчості «Барви осені-2016» відбувся в Києві. Відзначилася на ньому солістка Народної театр-студії естрадного вокалу «Екстрим» Юлія Гадючка. Підопічна кандидата педагогічних наук, доцента Інституту культури та мистецтв Наталі Фоломєєвої стала переможницею фестивалю-конкурсу у номінації «Висока виконавська майстерність». Ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной, директор Інституту фізичної культури Михайло Ляной і керівник кафедри теорії та методики фізичної культури професор Олександр Томенко взяли участь у звітній асамблеї відділення НОК України в Сумській області. Голова обласного відділення Національного олімпійського комітету України, заслужений майстер спорту, призерка Олімпійських ігор в Нагано, почесна громадянка обласного центру Олена Петрова звітувала про роботу, проведену відділенням НОК у 2016 році. Олена Юріївна відзначила багатогранну роботу очолюваної нею організації з розвитку олімпійського руху на Сумщині. Зокрема, проведення численних спортивно-масових заходів, започаткованих НОКом України – Олімпійський день, Олімпійський урок, Дойлак Олімпіанс, Олімпіклаб тощо. Керівник обласного відділення НОК висловила щиру подяку керівництву викладачам і студентам Державного педагогічного університету за всебічне сприяння у організації проведення багатьох заходів обласного відділення Олімпійського комітету України, спрямованих на популяризацію олімпійського руху, утвердження традицій олімпізму на Сумщині. Цими днями провідні атлети педагогічного університету відзначилися успішними виступами на престижних міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Наприкінці минулого тижня Запоріжжя приймало фінал розіграшу Кубка України зі спортивної аеробіки. У складі збірної обласного центру виступали студенти трьох університетів – СумДПУ, СНАУ і СумДУ. Команда студенток педагогічного університету, яка у цьому сезоні стала чемпіоном України у розділі «Аероденс», у складі Катерини Великодної, Маргарити Петренко, Сандри Уєдраого, Ольги Мариченко, Марини Фуртат, Анни Корнієнко і Анастасії Іванової з сумою балів 18,28 святкувала перемогу у цьому виді програми і на кубковому турнірі більш ніж на півбала, випередивши збірну двох запорізьких університетів.
У змаганнях за розтепу сумчанки стали другими. Медаль такого ж гатунку вихованки кандидата наук з фізичного виховання і спорту, президента обласної федерації спортивної аеробіки Оксани Дубинської, здобули у групових вправах. Одна з учасниць сумської команди з аероденсу, аеростепу і групових вправ – студентка педуніверситету майстер спорту Катерина Великодна з бронзовою нагородою у індивідуальних змаганнях жінок. На змаганнях першого етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів у норвезькому Бейтостолені студентка інфізкульту Юлія Журавок з одним промахом посіла п'яте місце у першій з двох спринтерських гонок. А за кілька днів у шведському Остерсунді на змаганнях першого етапу розіграшу Кубка світу стала кращою серед українок у індивідуальній гонці на 15 кілометрів, припустившись двох промахів і зупинившись за крок від чільної десятки. Магістрантка Інституту фізкультури, бронзова призерка першої Європейської олімпіади в Баку, чемпіонка Європи Лідія Січеникова у малому фіналі зимового розіграшу Кубка України зі стрільби з лука у Львові перестріляла 7-1 студентку природничого географічного факультету Ірину Хочину, ставши бронзовою призеркою кубкового турніру. Остання разом з двома студентками Державного університету Поліною Родіоновою і Веронікою Літовцевою виграла командні змагання. На чемпіонаті України з вільної боротьби у Броварах студент інфізкульту Ілля Арчая святкував перемогу у ваговій категорії 86 кілограмів. Ще один студент Інституту фізкультури Олексій Борута став другим у вазі 65 кілограмів. Студентка Інституту фізичної культури Анна Рикун на чемпіонаті України з армреслінгу у Харкові виборола бронзові нагороди, змагаючись лівою і правою рукою. А студент Інституту педагогіки і психології Сергій Семеренко двічі посів четверті місця трішечки, не дотягши до трійки призерів. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!